Доброго вечора. На 12-му каналі проект «Телемедицина». Мене звати Богдан Коваль, і сьогодні ми спілкуватимемося про імунітет, який здебільшого формується ще у нашому дитинстві. Але від чого він залежить і все ж таки як працює і захищає наш організм від різних шкідливих мікроорганізмів і мікробів, розповість у цій студії Ірина Грабовська-Микитюк. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Пані Ірина є імунологом Волинської обласної дитячої лікарні. І з радістю відповість на усі мої питання щодо імунітету, тим більше у дітей, і, звісно, на ваші, які ви можете поставити за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах 0800 42 012. Усі дзвінки за цим номером на території України абсолютно безкоштовні. Імунітет. Ми ніби розуміємо, що це такий собі щит, який захищає наш організм від сторонніх мікробів. Скажімо так, як ви можете пояснити це поняття, бо все ж таки, мені здається, воно суттєво складніше, ніж показують в рекламі? Ви абсолютно правильно зазначили, це дійсно є щит, який захищає наш організм. Але не тільки від мікробів, а й від вірусів, від токсинів, від найпростіших, від внутрішньоклітинних паразитів, від глистів і навіть від пухлинних клітин. Тобто від всього того, що може зашкодити нашому організму, захищає от саме імунітет. Це його основна базова роль. Ну, а от як це все працює? Це виділяються якісь в кров воїни, які захищають від поганих оцих от мікроорганізмів? Приблизно так воно і є. Ну, щоб було трошки зрозуміліше, я постараюся так трошки глибше про це все пояснити. В нас є вроджений імунітет, і імунітет є набутий. Вроджений імунітет – це все те, з чим всі захисні сили, наші клітини, білки, з якими якими ми вже народжуємося. Так? Тобто, от, до прикладу, на нашій слизовій оболонці, наприклад, в носі є слиз. Так? Завдання цього слизу – не пустити пил, мікроби, токсини, будь-що, що ми вдихаємо глибоко в легені. Так? І це є перша захисна наша така структура, і це є теж частина імунітету. В більшості дітки народжуються взагалі із нормальним, адекватним імунітетом, просто цей імунітет є ще незрілим, незрілим по їхньому віку. Так? Дуже невелика частка дітей народжується із генетичним дефектом, який програмує саме слабкий імунітет. Ми це називаємо важкий вроджений імунодефіцит. Важкий вроджений імунодефіцит – це є патологія, яка трапляється надзвичайно рідко, приблизно 1 на 100 тисяч живих новонароджених пацієнтів. Такі дітки народжуються цілком здоровими, але вони починають важко хворіти, вже починаючи з перших місяців після народження. Так? І зазвичай це є досить важкі, гнійні, грибкові, дуже важкі алергічні захворювання. Але багато дітей от одразу після народження хворіють і взагалі в малому віці. Дуже часто мами, там, взагалі батьки скаржаться на те, що їхня дитина буквально не вилазить із лікарняного. Чи це може теж бути симптомом? Залежно від того, як часто і як важко хворіє ця дитина. Так? Тобто, зазвичай діти набувають свого імунітету, починаючи із народження і десь приблизно до 6 років. Так? Якби дитина народжувалася зразу із сформованим сильним імунітетом, вона би просто не народилася. Чому? Вагітність – це є фізіологічний гіпоімунний стан. Тобто, під час вагітності організм мами має слабшу імунну систему. І дитина, яку вона виношує, теж повинна мати слабку імунну систему. Інакше, це є два різних організми, інакше вони б вбили одна одну. Угу. Тобто, тому це абсолютно нормально, що дитина народжується із слабким імунітетом. Так? Але цей імунітет, він з часом дозріває. В 6 років дитина має приблизно, наскільки, ну, умовно скажемо так, сильний імунітет, наполовину як дорослий. А вже в 16-18 років діти мають абсолютно стабільний, нормальний, сильний імунітет, який може відповідати на зовнішні загрози. От ви кажете, він якось формується. Це відбувається абсолютно природним чином, що людина росте і ніби вмикаються в організмі всі ці додаткові захисні механізми. Чи це все ж таки взаємодія з різними мікробами, які навколо нас? Абсолютно вірно. І те, і те. Одночасно. Тобто, і фізіологічно наш організм дозріває, імунна система сама собою, вона починає виділяти більш зрілі білки, більш чутливі клітини і так далі, які допомагають нам боротися з інфекціями. І разом з тим основний імунітет ми набуваємо саме завдяки тому, що ми контактуємо із зовнішнім середовищем. Так? Тобто з мікробами, з вірусами, з токсинами і так далі. І до цього всього ми виробляємо вже набутий і такий міцний, дуже специфічний і сильний імунітет.
Гаразд, так, харчування в даному випадку впливає на формування імунітету до 6 років, так як ви кажете? Ну, я собі дозволю процитувати свою колегу і скажу, що сильний лімфоцит – це ситий лімфоцит. Тобто сильний імунітет – це ситий імунітет. Тому для того, щоб імунітет сформувався сильний, так умовно кажучи, обов'язково повинно бути збалансоване харчування, повинні бути якісь там хоча б мінімальні фізичні навантаження, прогулянки на свіжому повітрі, повинні бути обов'язково позитивні емоції і загалом все те, що необхідне нам для гарного, щасливого життя. Ну, справді, це часто говорять, що потрібен здоровий сон повноцінний, повноцінне здорове харчування, але все ж таки, чи є якісь продукти там на кшталт лимону, апельсину, які ми часто під час захворювання вживаємо, допомогти підвищити імунітет? І ще на різних вітамінках для підвищення імунітету малюють зазвичай якісь лимончики. Всі ці вітаміни, вони дійсно потрібні, але не можна сказати, що вживаючи тільки одні вітаміни, тобто там лимони, апельсини, вітамін С, ми наш імунітет зробимо досконалим, так? Такий, який справиться з абсолютно всіма інфекціями. Загалом для організму і для імунітету не є поганим періодично хворіти. Так, і якби всі це повинні розуміти. Чому? Тому що завдання імунітету – це справитися з інфекцією, не дозволити інфекції зашкодити нашим внутрішнім органам. Так? Тобто він загартовується і вчиться одночасно? Абсолютно вірно, так. Інфекції вчать наш організм, наш імунітет працювати правильно, в правильному напрямку. Тут одразу навздогін нам запитання із прямого ефіру у Фейсбуці, до якого ви теж можете долучитися, шановні глядачі, і писати нам коментарі. Олексій Резниченко пише: «Доброго вечора. Питання, скільки потрібно на добу з'їдати фруктів, щоб була користь імунітету?» І я трішки ще додам до питання Олексія, чи вітаміни різноманітні можуть сприяти цьому? Є така штука, як тарілка здорового харчування. От я всім рекомендую зайти на сайт Міністерства охорони здоров'я або сайт громадського здоров'я і подивитися, що таке тарілка здорового харчування. Тобто овочі, розкажіть, фрукти, угу, і ж свіжі, і в приготованому вигляді горіхи обов'язково повинні бути в раціоні кожної людини, яка хоче бути здоровою. І ще про загартовування. Десь було запитання у Фейсбуці, у наших коментарях перед ще ефіром. Чи може це допомогти, там, я не знаю, дитину в сніг кидати? Чи щось таке? Випускати на вулицю без шапки? Що взагалі страх просто в Україні, особливо перед бабусями. Насправді загартовування просто змінює наше відчуття холоду, так? Але воно не впливає ніяким чином на імунітет. А на те, що буде менше застуд? Теж ні. Дитина перестане хворіти, точніше, почне хворіти менше тоді, коли вона перенесе всі ті інфекції, які повинна перенести в своєму віці. Ви вже пояснили те, що чим більше дитина контактує з різними мікробами, тим краще формується її організм. Але, на жаль, тим більше зараз, коли в час пандемії ми пшикаємо антисептиком все, що можна, і себе з ніг до голови, це впливає і на дітей, які ростуть от в наш час. Адже, мені здається, вони більше мають стерильні умови, ніж там, коли я виростав, чи там мої батьки, чи тим більше бабусі з дідусями. Чи справді стерильні умови погіршують імунітет? Або не дають, інакше скажу, формуватися йому? Тут трошки, напевне, по-іншому можна сказати. Справа в тому, що ці стерильні умови, вони просто, і в принципі є така довгострокова перспектива, такого, про це говорять багато науковців, що використання ось цих антисептиків, підвищена така гігієна, вона просто призведе до того, що з часом ми будемо мати більше автоімунних і алергічних захворювань. Ось, тому дійсно в цьому випадку, тобто мова не йде про те, щоб там не мити овочі, фрукти перед тим, як їх їсти, щоб не мити руки, так? Але зазвичай, тобто ця надмірна гігієна, вона теж має свої побічні ефекти, скажімо так. Приведу приклад, можливо, ви зможете детальніше ще пояснити. Дитина росте вдома, мама доглядає її буквально там аж до шкільного віку, тобто якраз оці 6 років, за які вона повинна формуватися, і дитина досить таки рідко контактує з однолітками, бо там, припустимо, не ходить в дитячий садочок, десь там максимум на якісь гойдалки, після того обов'язково антисептик, руки в ванну, там керхером ще її змили добряче, і потім наступає
наступає період школи. Перший клас і дитина, знову ж таки, постійно, м'яко кажучи, на дистанційному. Це теж, я так розумію, не дуже добре. Ті діти, які хоч починають ходити в садочок, вони всі ті свої інфекції переносять в садочковому віці. Так? Діти, які не переносять свої інфекції в садочковому віці, вони починають ці інфекції відповідно переносити вже в молодшому шкільному віці. Дитина в школі буде трошки хворіти все ж таки менше, ніж дитина в садочку. Так, знову ж таки, тому що її імунітет вже зріліший, і він легше і краще може відповідати на ось ці вірусні і бактерійні агенти. Але разом з тим, тобто, поки ми не перехворіємо, знову ж таки, якоюсь кількістю своїх інфекцій, ми не навчимо наш організм правильно на ці інфекції реагувати, і ми будемо хворіти. Ось тому, а загалом це досить непогана річ соціалізувати дітей, починаючи із трьохрічного віку. Так, вони повинні до цього, вони повинні свої ці інфекції перенести в цьому віці для того, щоб потім абсолютно адекватно і гарно відвідувати ось цей організований колектив шкільний уже. А якщо от про дорослий вік, все ж це нічого страшного, що імунітет сформується не в садочковому віці, а в шкільному. Чи буде він так само міцний? Він сформується і в садочковому, і в шкільному віці. Просто він, розумієте, типу, ми нарубуваємо імунітету до кожної інфекції окремо. Так? Тобто ми перенесли грип, і до грипу ми будемо мати імунітет. Те ж саме, якщо ми в садочку перенесли ротавірусну інфекцію, в школі ми вже нею хворіти не будемо. Так? Тобто, тут не мова не йде про те, що дитина там в 3 роки чи в 6 років, їхній імунітет буде гірший чи кращий. Просто він трошки зріліший, а в іншому віці він трошки ще не такий зрілий. Ось тому він по-різному, ми відповідаємо на ці інфекційні агенти. Але загалом всі ці діти, які захворіли, так і видужали впродовж тижня-двох, вони мають абсолютно нормальний, адекватний імунітет, нормальну, адекватну імунну відповідь. А як часто можуть хворіти діти? До 10-12 разів на рік зараз вважається, тобто що це абсолютно… Це абсолютно нормальна кількість захворювань, які можуть переносити діти. Але тут важливо наголосити, на яких моментах, як важко дитина переносить цю інфекцію, і чи ця інфекція закінчується одужанням, так, чи якимось ускладненням. Тобто, якщо дитина, наприклад, захворіла на нежить, так, і цей нежить в неї впродовж тижня минув, це абсолютно нормально. Так? Але якщо дитина захворіла на нежить, а кожен її нежить закінчується або пневмонією, або отитом, або ангіною, це вже є підстава для того, щоб звернутися до імунолога. Я нагадаю нашим глядачам, що вони можуть телефонувати до нашої студії із власними запитаннями за номером, який ви бачите на своїх екранах 0800 42 012. Усі дзвінки абсолютно безкоштовні на території України. Ми вже з вами поговорили про те, як зміцнити імунітет, що в принципі потрібно контактувати з мікробами, потрібно добре харчуватися, добре спати, ну і можна трішки вітамінів вживати. Але при цьому існує ще чимало різних препаратів, які нам рекламують і в інтернеті, і будь-де, для того, щоб ніби не зміцнити вже імунітет, а захиститися від тих вірусів, які є навколо. Чи може це допомогти? Насправді, я вже казала про те, що ми народжуємося або з нормальним імунітетом, або зі слабким імунітетом. Так? Тому всі ось ці препарати, які ми умовно називаємо імуностимулятори, імуномодулятори, вони неефективні. Насправді, цими препаратами не користуються в цивілізованому світі, умовно кажучи. Так? Тобто капіталістичні країни, там Європа, Сполучені Штати, Канада, вони взагалі не використовують цих імуномодуляторів, імуностимуляторів в тому розумінні, в якому ми розуміємо їх самі. Так? Тому що, ні, дійсно є імуномодулятори, імуностимулятори, але це є препарати шалено дорогі, які використовуються чітко по показах і саме для тих дітей, які мають вже вроджені дефекти імунної системи. Так? Не для всіх підряд. Чому не користуються цими препаратами? Тому що їхня ефективність не доведена. Так? А якщо мова йде про таблетку, випити її чи не випити, то краще її не випити, ніж випити. Так? Тому що будь-які ліки, вони мають якісь побічні ефекти. Якщо ліки не мають побічних ефектів, це просто означає, що вони недостатньо досліджені і недостатньо вивчені. Ось. Тому немає способів якихось інших, як хороше харчування, сон і так далі, для того, щоб укріпити і зміцнити імунітет. І пити імуномодулятор, імуностимулятор – це некоректно і неправильно. Тобто ми, як дитячі імунологи, цього не рекомендуємо.
чим менше таблеток, тим краще. Абсолютно. Мені ще в дитинстві завжди мама пропонувала використовувати мазь для носа. Я не пам'ятаю, як вона називається, для того, щоб захистити себе від мікроорганізмів. І ось вже готуючись до програми, я прочитав в інтернеті чимало думок. Одні кажуть, що варто, інші говорять, що все ж таки це навпаки шкодить безпосередньо природній слизовій оболонці. Що ви скажете? Це з розряду імуномодуляторів, імуностимуляторів. Тобто, ефективність дія не доведена. Так. Зрозуміло. Ще от питання одразу нам тут навздогін від глядачів. Чи впливає вживання солодощів? Це от, одразу наводяться приклади цукерки, печиво, зефір на імунну систему. Це запитує Анна Іванова. Взагалі в дитячому віці вживати багато солодощів не рекомендовано. Особливо зважаючи на те, що багато наших солодощів сучасних, так, вони дуже багато містять трансжирів, добавок різних і так далі. Тобто вони частіше можуть викликати і проблеми шлунково-кишковим трактом, і можуть викликати проблеми алергічного характеру. Тому все повинно бути в міру. В тому числі і солодощів. Я не закликаю повністю дітей обмежити від вживання солодкого і особливо цукру, так? Тому що глюкоза їм потрібна, це є джерело чистої енергії, дитина, яка росте, вона цієї енергії потребує. І це однозначно. Але якщо дитина в своєму раціоні в основному їсть печиво, зефір і цукерки, ну це ненормально. Я б не проти таке їсти постійно. Маємо телефонний дзвінок до студії. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим телефонуєте до нас сьогодні? Добрий вечір. Я з Донецької області. У мене такий вопрос. Скажіть, пожалуйста, чому у нас в районі не оплачують по інваліду першого походу? Чи можете ще раз повторити? Почему у нас в районе не оплачивают по уходу за инвалидом первой группы? Я зрозумів запитання. Дякую вам. Це щодо догляду за інвалідом першої групи, чому її не надають. На жаль, не тема нашої програми. Я думаю, що потрібно звернутися десь до місцевих експертів. Минулої програми ми спілкувалися про паліативну допомогу. Я впевнений, що подібний центр є десь поблизу і вашого населеного пункту. А ось продовжуючи вже нашу з вами розмову, це безпосередньо і після хвороби. Зазвичай кажуть, що імунітет слабший. Це правда, так? Залежно від того, якою хворобою ми перехворіли. Ну, от звичайний якийсь там грип, взимку ми перехворіли, і після того можемо легко підхопити, напевно, іншу якусь інфекцію. Ми можемо не сказати підхопити слово, яке не можна казати в ефірі. Ми можемо підхопити інфекцію тільки тоді, коли ми проконтактуємо з носієм цієї інфекції. Тобто знову. Абсолютно. І от питання одразу. Ярослава Колодій запитує, імуносупресія після хвороб. Як відновлювати імунітет? Але я мушу запитати ще, що таке імуносупресія? Імуносупресія – це от саме цей слабкий імунітет після, наприклад, просто до речі, коли слово виникає так імуносупресія. Імуносупресія виникає не після перенесених хвороб, а в основному після ліків, які ми використовуємо для лікування цих хвороб. Коли буває імуносупресія? В пацієнтів, які отримують хіміотерапію з приводу онкологічних захворювань. В пацієнтів, які мають важкі автоімунні захворювання і з цього приводу отримують великі дози гормонів. Так? От, в імуносупресія буває в пацієнтів, які хворіють на ВІЛ-інфекцію. Ось. Тобто, насправді, імуносупресія – це, знову ж таки, не наскільки поширене явище. Так? Дійсно, є такі інфекції, наприклад, там як Епштейн-Бар-вірусна інфекція, цитомегаловірусна інфекція. Тобто, інфекції, які вражають лімфатичну систему, фактично, які уражають клітини імунної системи. Так? Після них, дійсно, дитина буває досить, ну і дорослий, в принципі, теж, досить вразливий до інших інфекцій. Ось. Але в такому випадку, що треба робити? Старатися не контактувати з носіями інфекційними, тобто з хворими. Так? Це те, що ми все дуже добре знаємо завдяки коронавірусу. Це маска, це мити руки, це добре харчуватися, обробляти продукти, які ми вживаємо термічно. Ось. Моя вчителька української мови завжди казала, добре їсти, добре спати, мусить Бог здоров'я дати. Абсолютно. А це приблизно так само і з імунітетом. Як з закріпити імунітет. Добре, наступне – це безпосередньо про щеплення. А ви називали, що от єдиний спосіб укріпити імунітет – це саме от те, що ми з вами говорили.
про все, що добре в нашому житті. А от щеплення. Ми їх робимо дітям із самого народження. Чи справді це ще найкращий метод на цей момент, окрім природного імунітету, аби захиститися від якихось розповсюджених захворювань? Вакцинація – це взагалі оптимальний, найбезпечніший і найкращий спосіб захиститися від ряду інфекційних хвороб. На жаль, ми не можемо зробити вакцинацію від кожної інфекції, яка існує в цьому світі. Так? Але від тих інфекцій, від яких ми не можемо зробити вакцинацію, то якби, це та можливість, якою нехтувати не можна в жодному разі. Ми вже згадували про імуносупресію. От, наприклад, такий вірус, як кір, дійсно викликає досить пристойну імуносупресію, незалежно від віку, в якому ми перехворюваємо цією інфекцією. Так? Деякі дослідження навіть показують, що перехворівши кором, я вже не кажу про ускладнення, які можуть викликатися цією інфекцією, організм на кілька років ніби втрачає свою імунологічну пам'ять. Так? Тобто він стає дуже вразливий до різних інфекцій. Саме після кору? Саме після кору, так. Але разом з тим, ми, зробивши дві дози вакцини КПК, яка захищає від кору краснухи і паротиту, можемо бути цілком убезпечені від цієї інфекції і від ускладнень, які вона може викликати, якщо людина цю інфекцію перенесе. Коли ці щеплення потрібно робити? Вони робляться в рік і в 6 років. Тобто, згідно календару щеплень, є ще таке, що от обов'язкові щеплення потрібно робити, і вони затверджені державою, цілий їхній перелік. Деякі з них потрібно робити буквально після народження дитини. Чому ось це важливо зробити буквально в пологовому будинку? Річ в тому, що взагалом, дивіться, ті інфекції, від яких ми маємо вакцинацію, це є інфекції, які або дуже тривало і важко лікуються, або не лікуються взагалі. Так? Тому от саме від них, в принципі, якби є ось ця ідея розробити вакцинацію. От, перші прививки, які ми робимо вже починаючи в пологовому будинку, це є БЦЖ, це вакцина від туберкульозу, і це є вакцина від гепатиту Б. Чому ми вакцинуємо дітей від туберкульозу вже в 3-5-денному віці? Тому що діти до року є найбільш вразливі до туберкульозної інфекції. Так? Вакцина БЦЖ, і це доведено, захищає дітей маленького віку від важких форм туберкульозу. Тобто від тубменінгіту, від дисемінованого, тобто поширеного, масивного туберкульозу легень, від туберкульозу кісток. Так? Тобто від тих інфекцій, які дуже важко лікуються, і є великий ризик, що дитина від цієї інфекції може взагалі загинути. Ну, якщо не загинути, то отримати важку інвалідність пожиттєво. Щодо гепатиту Б, тут важливо наголосити на тому, що дослідження, ну, тобто це багато досліджень зроблено, і це вже цілком перевірено. Чим у меншому віці дитина заражається гепатитом Б, тим менша ймовірність отримати яскраву клініку, тобто запідозрити, що ця дитина дійсно має гепатит Б, і значно більша ймовірність, що така дитина буде мати одразу хронічний гепатит Б. Хронічний гепатит Б – закінчується гепатоцелюлярною карциномою, це є рак печінки або цирозом печінки. Лікування від гепатиту Б, воно розроблено, але воно дуже дороговартісне, воно важко переноситься, воно пожиттєве і воно не виліковує. Воно просто відтерміновує от саме цей рак печінки або цироз печінки. Так? Тому треба завжди в таких випадках зважувати ризики, так, і користь. От. А ризик в тому, що заразитися гепатитом Б насправді дуже легко, тому що треба там мікроскопічна крапля зараженої крові для того, щоб отримати цю інфекцію, якщо ви від неї не імунізовані. Деякі щеплення потрібно повторювати декілька разів протягом життя. От, зокрема, ви говорили про КПК, якщо я правильно запам'ятав, від кору і краснухи в рік і 6 років. І так із багатьма іншими. Чому це потрібно робити? Для того, щоб нагадувати організму про те, що така інфекція існує, так і до неї треба постійно тримати рівень антитіл, рівень імунітету на такому, як би то сказати, в бойовому
такому бойовому дусі. Так, в бойовому дусі. Насправді, от якщо мова йде, наприклад, про такі вакцини, як від дифтерії, працю кашлюку, так, це є фактично вакцини, які захищають нас від токсину, які виробляються цими бактеріями. Mm-hmm. Так, і ми точно знаємо, що антитоксичний імунітет він в нас не тривалий, він не пожиттєвий. Ось чому і періодично треба робити ось ці прививки для того, щоб нагадувати імунітету про цей токсин. Ці, до речі, щеплення від дифтерії і правцю, вони робляться не тільки в дитячому віці, але й в дорослому також. Тобто дорослим кожних 10 років від і дифтерії і правцю обов'язково треба робити це щеплення. Річ в тому, але що не роблять дорослі зазвичай це. Ну, в минулому році в нас тільки 30% дорослого населення зробило це щеплення. Ага. Це дуже мало насправді, але це ну дуже потрібне щеплення. Треба якусь кампанію проводити щодо цього. Це якось відраховувати 10 років від того, коли робили от десь в дитинстві. Коли крайній раз роблять згідно календаря щеплення? 16 років. 16 років. 16 повинні були б зробити, тобто в 26 потрібно повторити, там потім 36 і так далі. Але якщо ви не зробили, або ви не пам'ятаєте про те, коли ви робили це щеплення, можна за індивідуальним графіком все надолужити. Тут абсолютно немає ніяких проблем. В нас вакцина від дифтерії правцю, вона і для дорослих, і для дітей є в достатній кількості. І тут все, що потрібно зробити батькам чи дорослому, це просто звернутися до педіатра чи сімейного лікаря і визначитися зі своїм графіком вакцинації, прийти і провакцинуватися. Коли говорять про щеплення, особливо в період коронавірусу, то згадують про колективний імунітет, який нібито, в принципі, повинен тоді захищати усіх від будь-яких хвороб, коли більшість людей щеплені. Як це правильно працює? Це працює таким чином, що коли більшість населення, в основному мова йде про 95%, так, вакциновані від певної інфекції, ця інфекція не має кого уразити. Так, тобто вона не має. Вона десь є. Вона є, але вона не проявляється і не може ніде. Я наведу вам приклад з натуральною віспою, так, яка на даний час ми не знаємо, що це за інфекція, тому що вона викорінена взагалі в нашому суспільстві. Тоді, коли була масова вакцинація і максимум людей були провакциновані від цієї інфекції, інфекція не змогла знайти реципієнта, тобто тієї людини, яка би захворіла, даючи яскраву клініку. І ця інфекція не мала до кого передатися. Оскільки вірус потрапляє на слизові оболонки, в нас вже є готові антитіла, які ми виробили за допомогою вакцинації, і зразу ці антитіла вірус знешкоджують. Так? Він не може поширюватись далі. І таким чином ми виробляємо колективний імунітет. При гарних охопленнях вакцинацією, дійсно, інфекції не мають куди поширюватися. І таким чином ми можемо захистити ту невелику кількість людей, які з певних причин не можуть бути вакциновані. Так? Це знову ж таки, це ті діти, які отримують, які мають комбіновані імунодефіцити важкі, це пацієнти, які отримують хіміотерапію, пацієнти, які отримують імуносупресивну терапію гормонами і так далі. Ну, але батьки все ж таки мають право відмовлятися від щеплень, навіть тих, які є обов'язковими згідно календаря щеплень. Чи є це нараженням дитини на небезпеку? Однозначно так. Тобто, якщо дитина від інфекції не захищена, вона має всі шанси на цю інфекцію захворіти, якщо вона зустрінеться із джерелом цієї інфекції. Так? Наприклад, от ми маємо кілька випадків, коли в нас висіяно і діагностовано поліоміеліт. Для загалом, ну тобто для європейського, для капіталістичного світу, це надзвичайно велика проблема, якщо хоча б один випадок поліоміеліту діагностується в їхньому середовищі. Так? Чому? Тому що знову ж таки, от, наприклад, як і кір, так і поліоміеліт, це є інфекція, яка не має специфічного лікування. Немає такого противірусного засобу, який би повпливав на вірус поліоміеліту. Але людина, яка буде мати клініку поліоміеліту і перенесе цей поліоміеліт, вона однозначно залишиться калікою. Вибачайте за відвертість, але насправді так воно і є. Тобто це незворотний, в'ялий, зазвичай однобічний параліч. І ці люди, ми до цього часу, бо епідемія закінчилася не так давно, в середині минулого століття, поліоміеліт. Ми до цього часу бачимо цих людей, які перехворіли на поліоміеліт, і якщо вони від нього не загинули, то зараз вони все життя з наслідками цього поліо живуть.
Але взагалі, от де тоді береться він? Ну, тобто, від поліоміеліту теж проводилася масова вакцинація раніше, коли це були спалахи, там, мені здається, 50-ті чи 60-ті роки. Далі від поліоміеліту так само, згідно календаря, щеплень відбувається. Усього населення я приймав ці крапельки, які орально вводять. Все ж таки, де тоді він виникає? Чи є це втратою колективного імунітету? Так, це є втратою колективного імунітету. В нас приблизно 73% вакциновано дітей. Тобто ми маємо дані за минулий рік, так? Тобто за 21 рік, то 73%, особливо до поліоміеліту, вразливі діти до 5 років. Так? І, тобто це така вікова група, яка повинна обов'язково бути вакцинована. А вони тільки на 73% в середньому в нас по області вакциновані від поліо. Так? Тобто має бути 95% мінімум, а є 73% всього. А є 73%. Тому, відповідно, чим більше ми не вакцинуємо дітей, тим більше створюється прошарок ось цього неімунного населення. Угу. Так? Чим більший прошарок, тим більше є ось цих людей, які можуть інфікуватися цим вірусом і, відповідно, отримати яскраву клініку, так, і передавати цей вірус далі. Ну, ось є 73% вакцинованих, 27, якщо мені не зраджує математична пам'ять, не вакциновані. Чи загрожують вони тим людям, які все ж таки отримали щеплення? Не вакциновані, вони не загрожують людям, які вакциновані. Ага. Але для них є ризик, що вони можуть захворіти і цей вірус поширювати далі. І в цьому є складність, так? В цьому є, ну, насправді велика проблема. Тому що, знову ж таки кажу, немає специфічного лікування, яким би можна було зарадити людям, які захворіли на поліоміеліт. Гаразд. Але все ж таки ці спалахи, вони досить точкові. Було щось... випадок в Рівненській області, згодом десь на Закарпатті, якщо я не помиляюся, і ніби вони затихли. Чи може бути таке, що це розгориться більш широким полум'ям, так би мовити, ніж поодинокі випадки? Навіть поодинокі випадки – це дуже багато, якщо мова йде от саме про поліоміеліт. Так? Чому? Тому що якщо захворів один і клініку має один, це означає, що 199 перенесли цей поліоміеліт безсимптомно. Угу. Так? Тобто один, це означає, що навколо нього є дуже багато вже або носіїв, або інфікованих. І це, ну, надзвичайно небезпечно. Знову ж таки, особливо небезпечно для тих, хто не може вакцинуватися. Так? Тому що це є люди, які і так особливо вразливі до інфекцій. Так? А тут інфекція, яка може вразити і, ну, тобто, абсолютно імунокомпетентну людину, людину, яка має хороший імунітет, і дати клініку, то що говорити про тих, які цей імунітет мають слабкий, умовно кажучи. Так? Тому це насправді досить велика проблема, і якби вона потребує досить такого термінового вирішення. Добре, а чи можна повторити, наприклад, щеплення від поліоміеліту вже в дорослому віці? Чи це на дорослих не зовсім то й впливає? Загалом дитина, яка отримала весь комплекс щеплень в дитячому віці, вона має пожиттєвий імунітет і вона додаткових щеплень не потребує. Але бувають такі випадки, коли, от, наприклад, дорослий їде на роботу в місце, де поліоміеліт є надзвичайно поширений. Так, от, наприклад, там Афганістан, Пакистан. Ось в такому випадку такому дорослому пропонується додаткова доза вакцини від поліоміеліту для того, щоб нагадати організму, посилити імунний захист і щоб цю людину вже якби, ну, убезпечити від інфікування вірусом повторно. Далі я пропоную обговорити проблему в принципі того, що батьки, на жаль, можуть відмовлятися від різних щеплень. І ось в мене було запитання від глядачів, як за останні роки, за вашими спостереженнями, змінилася свідомість батьків з приводу необхідності робити дітям обов'язкові щеплення. Антивакцинаторів побільшало чи поменшало? Загалом, з мого власного досвіду, можу сказати, що все ж таки антивакцинаторів поменшало. Насправді, в нас антивакцинаторів як таких дуже мало. Так? В нас є люди, які не до кінця обізнані і не до кінця розуміють потребу, користь і взагалі з чим вони стикаються, коли мова йде про вакцинацію. І коли сімейний лікар, педіатр, будь-який інший лікар, який компетентний в цьому питанні, гарно пояснить це батькам на такій мові, на якій їм це зрозуміло, вони від щеплень не відмовляються. Так? Угу. Бо, знову ж таки, тут треба завжди зважати на користь, так? Загалом і на ризики. І якщо мова йде про вакцинацію, то користь в рази більша і для особистості, і для суспільства, ніж ризики.
А що говорять ті, хто відмовляються? От мене це завжди дивує, тому що з ваших вуст я вкотре переконався в тому, що це загрожує колективному імунітету в принципі. Це загрожує людям, які не можуть зробити будь-яке щеплення, тому що їм не дозволяє безпосередньо організм. І це загроза навіть для щеплених людей, якщо буде серйозний спалах. Мотивація, це для мене безвідповідальність просто. Ну, в більшості випадків, ну не в більшості, ну не буду я коректною і толерантною, я скажу, так і є. Це є безвідповідальність, так? Але є категорія людей, які відмовляються там від вакцинації, там з релігійних мотивів, так? Ну і, ну, як на мене, це є момент, коли теж треба поставитися до цих переконань із повагою. Але разом з тим, ну, тобто, ці люди повинні розуміти, що вони не роблять цим добре своїй дитині. Так, все ж таки, вони наражають дитину на небезпеку. Ну, але все ж, багато хто має право відмовитися. Як тоді бути цим дітям? Тобто, вони ж за законом, як ми вже з вами перед ефіром говорили, не мають права навіть відвідувати навчальні заклади. Діти, які не вакциновані, дійсно не мають права відвідувати організовані колективи. Тобто, вони повинні вибрати альтернативний спосіб навчання, якщо мова йде про школу, так? Ось. Але дійсно є батьки, які просто з якихось там мотивів своїх власних відмовляються від цієї вакцинації. Чи це добре для дитини? Ні. Ось. Але, знову ж таки, засуджувати нікого не можна. Я трішки спробую зі свого боку, тому що і відійду від принципів демократії теж. Тому що коли ми згадували про 50-ті, 60-ті роки, йшлося про Радянський Союз, коли були спалахи поліоміеліту в окремих республіках, так би мовити, і тоді провели масову вакцинацію, абсолютно всі були щеплені від поліоміеліту, і ми до недавнього часу навіть не мали жодних проблем із цим. Чи не варто в Україні із цим питанням теж ввести трішки репресивні методи? Важко мені відповісти на це. Розумієте, все ж таки вакцинація в нас є обов'язковою, але разом з тим і добровільною. Так? Знову ж таки, ми всі знаємо, що переходити дорогу треба на зебрі. Так? І перед тим, що подивившися направо і наліво. Але не всі це роблять. Так, але не всі це роблять, хоча всі знають, що це обов'язково. Так само в нас із вакцинацією. Вона в нас є обов'язкова, але змушувати когось до чогось ми не маємо права. Це є добровільний вибір кожної людини. Але кожна людина, особливо якщо мова йде про дітей, і відповідно вибір цей роблять за них батьки, то батьки повинні розуміти, шкодять вони своїй дитині, чи навпаки цим щепленням вони її захищають. Знову ж таки, я би хотіла на цьому наголосити, що ми робимо вакцинацію не від всіх інфекцій, а від тих, які є от реально дуже небезпечними, так? Які мають високий рівень інвалідизації, які дають високий рівень смертності, так? Лікування яких дуже тривале і дороговартісне, і не завжди ефективне. От. Причому, що найгірше, що ми можемо очікувати після вакцинації, це підйом температури або біль в місці ін'єкції. І тоді одразу навздогін. Якщо є дитина, яка не отримала всі необхідні щеплення, чи то з релігійних міркувань, чи то з якихось особистих переконань батьків, чи може згодом ця вже доросла особа наздогнати усі необхідні щеплення в дорослому віці? Так, звичайно. Всі щеплення, які ми не отримали в дитячому віці, або якщо ми не знаємо, що ми їх отримали в дитячому віці, ми можемо отримати в дорослому віці. Складається індивідуальний графік вакцинації, і ну, тобто там вже менше доз вакцини в дорослому віці порівняно із дитячим віком. Ось. Тобто менше сама ін'єкція, так? Менша кількість доз. Ін'єкція та ж сама, просто, наприклад, якщо в дитячому віці ми робимо від дифтерії там правцю і кашлюку спочатку в 2, в 4, в 6, в 18 і в 6 років вакцинацію, то дорослим ми вже робимо тільки 3 рази. Так, не 5, а 3. От, тому що ну, ми розуміємо, що вже десь дорослий з цією інфекцією майбуть зустрічався в меншому віці, так і так далі. І тому ми можемо потенційно допустити, що менша кількість доз дасть той самий ефект, як в дитини більша кількість доз. Але насправді, типу, можна наздогнати, і це обов'язково треба робити, свій календар щеплень, якщо ви не вакциновані за віком або якісь дози пропустили.
Добре. Я нагадаю нашим глядачам, що ви можете телефонувати до нашої студії із власними запитаннями за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800 42 012. На жаль, не усі хочуть виходити в ефірі. Ось мені режисери передали, що телефонувала одна з ваших колег. На жаль, я не рушу прізвище, але дуже вас хвалила і казала, що ви хороший спеціаліст, і вона вдячна за вашу роботу. Можливо, після ефіру ми дізнаємося, хто безпосередньо телефонував. Тоді перейду до запитань безпосередньо ще від глядачів, які ми отримали попередньо. Ось є таке. Дитина 9 років отримала необхідну кількість щеплень від поліомієліту. Але так вийшло, що... Я вже запитував, здається, так, що різна форма чи ні? Не було такого. Що дитина Але отримала так вийшло, що всі ІПВ. Вони зроблені інактивованою вакциною. Угу. Немає жодного щеплення оральною вакциною. Чи достатньо цього захисту? Ні, я ще це не записував. Це різні види вакцини. Давайте пояснимо, в принципі, в чому відмінність. А від поліоміеліту ми маємо два види вакцин. Угу. Одна містить вбитий вірус. Це є ІПВ або інактивована поліоміелітна вакцина, яка робиться в ін'єкції. Угу. Так, це укольчик. І ми маємо інший вид вакцини, це є ОПВ, це є ослаблена вакцина, яка містить ослаблений, дуже сильно ослаблений живий вірус поліоміеліту, певних тільки штамів, і вводиться вона орально в вигляді крапельок. Чому ми робимо і ту? Тому що для того, щоб створити дуже добрий і імунітет для особистості, так, і загалом, щоб створити ось цей колективний імунітет. За колективний імунітет відповідає в цьому випадку саме оральна поліоміелітна вакцина, саме ж ці крапельки, так? Тому що вони створюють місцевий імунітет. Вірус поліо потрапляє до нас через немиті руки, через воду і так далі, тобто в рот, в кишківник, з кишківника вражає вже нервову систему. Ось тому з цими крапельками ми створюємо місцевий імунітет, ми створюємо імунітет в кишківнику. От, якщо мова йде про ІПВ, так, то інактивована поліоміелітна вакцина, вона створює імунітет в крові, грубо кажучи. Отак, ну, скажу, щоб легше було людям зрозуміти. Комбінація цих двох вакцин дає найкращий захист і для людини особисто, і для загалом для колективу. Гаразд, а от в даному випадку всі щеплення, які були необхідні, зроблені інактивованою вакциною, тобто ІПВ, так? Чи варто ще додати якесь щеплення оральною вакциною? Це був би ідеальний варіант. Тобто все ж таки варто ще десь повторити це? Ця дитина загалом, навіть маючи свої ІПВ, вона захищена від поліоміеліту досить добре. Так, але от навіть якщо вона збирається їхати кудись за кордон, в Африку, в Афганістан і так далі, то їй обов'язково ОПВ треба зробити. Ну ось 9 років дитині, коли тоді варто її зробити? Будь-коли. Це не важливо? Абсолютно. Зрозуміло. Ще одне запитання від глядачів. Діти 9 і 16 років легко перехворіли на ковід, причому дуже легко. Банальна осіння ГРВІ, яка починається із соплів і проходить без температури. Для мого сина астматика дає бронхіт, а при коронавірусі він не кашлянув жодного разу. Всі симптоми минули за півтори доби. Чи варто в такому разі вакцинувати дітей від коронавірусу? А дітей із 12 років ми дійсно можемо вакцинувати від коронавірусу, і саме пацієнти, які мають проблеми із легенями, вони повинні від ковіду бути вакциновані в першу чергу. Чому? Тому що ковід дуже часто дає запалення легень. Ось це чудово, що діти перенесли в такій легкій формі, тобто, але не завжди так буває, що цей вірус дійсно переноситься в легкій формі, тому що вже з практики можу чітко сказати, ми бачили і ковідні пневмонії досить важкі в маленьких діток, починаючи там з кількох місяців, і разом з тим бачили серйозні наслідки вже перенесеного ковіду через кілька там тижнів і місяців, так, у вигляді, наприклад, мультисистемного запального синдрому. Пацієнти, які мають, так умовно кажучи, слабкі легені, так, а ковід має високий ризик дати пневмонію, вони повинні свої легені захистити в першу чергу. Так? Тобто пацієнти, які мають дорослі, там це хронічні обструктивні захворювання легень, коли мова йде про дітей, це вроджені вади бронхів або ту ж саму астму, вони повинні бути вакциновані не тільки від ковіду, вони повинні вакцинуватися від грипу щороку, знову ж таки, щоб запобігти грипозній пневмонії, вони повинні отримати вакцину від пневмококу, щоб не мати пневмококової пневмонії.
Тобто всі ті інфекції, яким ми можемо запобігти вакцинацією і які уражають легені, такі пацієнти повинні обов'язково отримати. Ці вакцини, я так зрозумів, не обов'язкові. Тобто це є додатково для тих людей, які можуть піддаватися ураженню. Так. Обов'язковими для таких є це кашлюк, який теж може викликати пневмонію, і гемофільна інфекція. Зрозуміло. Тут ще навздогін, кінець ось цього запитання від глядачів був таким. Зрозуміло, що вакцинація дітей до 12 років уже не за горами. Чи справді це так, чи будуть вакцинуватися діти молодше 12 років? Ну, наразі це питання обговорюється, так, тому що дійсно почалися перші дослідження на дітей менше 12 років, але поки ці дослідження не завершені, не опубліковані, ми вакцинувати дітей до менших 12 років не будемо. Коли вже будуть цілком опубліковані, дозволено до використання вакцини в дітей менше 12 років, тоді, відповідно, ми будемо вакцинувати і дітей менше 12 років. І ще Олексій Резніченко, який вже запитував вас про кількість фруктів, яку потрібно їсти, ще має одне запитання. Чи можна при низькому імунітеті робити щеплення проти ковіду? І взагалі, як тут визначити, низький імунітет чи ні, якщо немає імунодефіциту? Абсолютно дуже слушне запитання, точніше, дуже слушний коментар з вашого боку. Загалом, слабкий імунітет, якщо мова не йде про імунодефіцит, а той слабкий імунітет, який зазвичай мають на увазі наші люди, так, є показом для того, щоб вакцинацію зробити. Ми ж вакцинацію робимо не для того, щоб нашкодити, а щоб захистити від конкретної інфекції. Так? Тобто, від якої інфекції ми зробили вакцину, до такої інфекції в нас і виробляється імунітет. Ми зробили вакцинацію від грипу, ми захищені від 3 або 4 підтипів грипу. Так? Ми зробили вакцинацію від ковіду, ми захищені від важкої форми, так, і від смерті, там, від дихальної підтримки і так далі, які викликаються SARS-CoV-2. Ось, ми зробили вакцинацію від пневмокока, відповідно, ми захищені від отиту, від ангіни, від пневмонії, від остеомієліту, які викликаються пневмококовою інфекцією. Тому люди, які хворіють часто, які мають хронічні захворювання, люди, які мають вроджені вади і так далі, вони повинні бути в першу чергу вакциновані. Вони порівняно з людьми, які не мають всіх цих речей, так, вони слабші. Тому вони потребують цього захисту в першу чергу. Але, можливо, Олексій мав на увазі низький імунітет, наприклад, після грипу. Дуже часто люди хворіють якимось ГРВІ чи щось таке подібне. Чи є якийсь певний час відтермінування, коли варто все ж таки зробити щеплення? Щеплення варто робити тоді, коли ви себе абсолютно нормально почуваєте, коли ви здорові. Так? Угу. Якщо у вас висока температура, так, там, чи у вас, тобто, є інші ознаки якоїсь хвороби, в той час вакцинуватися не варто. Ви одужали, ви себе добре почуваєте, і ви одразу можете йти на планову вакцинацію. Це скільки днів після одужання? Це досить індивідуально. Ну, тобто, на наступний день після того, як ви одужали, ви вже можете йти вакцинуватися. Тобто, якщо там вчора в мене була температура, сьогодні її вже немає, я себе добре почуваю, завтра цілком можу йти робити щеплення. Зрозуміло. І ще одне питання, яке мені не зовсім зрозуміло, тому що тут є модне слово, яке називаю. Чи багато дітей на Волині захворілися на синдром Кавасакі, як ускладнення коронавірусу за весь час пандемії? Який їх стан? І чи всі видужали? Це, знову ж таки, запитання від глядачів. Але спочатку, чи можете пояснити, що це за синдром? Синдром Кавасакі загалом був описаний і до того, як ми зайшли в цю пандемію ковід. Так? Угу. Тому, коли ми говоримо все ж таки про ускладнення ковід, ми говоримо не так про синдром Кавасакі, як ми говоримо про мультисистемний запальний синдром. Ось. Хоча по клініці, тобто по симптомах, і по наслідках вони дуже-дуже схожі, майже ідентичні. Що це таке? Це є хвороба, коли насправді її якби цілком оці причини не до кінця зрозумілі, бо тут автоімунні процеси включаються разом. Тобто, коли є збій в імунітеті, він не розуміє, з чим боротися насправді. Так? Хвороба, коли уражаються, йде запалення одразу кількох систем організму одночасно. Найчастіше це буває кишківник, тобто проявляється поносом, проявляється дуже високою температурою, яка важко збивається. І це температура в межах від 38,5 до 40. Закінчується це все таким не дуже добрим ускладненням, як коронарит. Тобто запаленням судин, які оточують і живлять наше серце.
Внаслідок, якщо невчасно діагностувати і неправильно пролікувати ось цю хворобу, залишаються пожиттєво аневризми, тобто розширення судин, які йдуть навколо серця. Ну і відповідно це як наслідок є серцева недостатність, там відповідно потім легенева гіпертензія, підвищення тиску в легенях і так далі. Тобто це досить такий каскад вже не дуже добрих процесів, які стаються внаслідок того, що людина перехворіває на цей мультисистемний запальний синдром. Чи багато таких людей, дітей, точніше, яких було зафіксовано? В нас таких дітей кілька було. Насправді їх не так вже й багато було. Ну, мабуть, 8 я пригадати можу. І так, всіх цих дітей ми успішно вилікували. Зрозуміло. І ще одне запитання щодо безпосередньо вакцин. Вони бувають різні, і ось звучить так. Часто можна почути, що є добра вакцина і умовно якась там індійська. І батьки чимало переплачують, щоб вколоти нібито кращу. Наскільки відрізняється якість тої чи тої вакцини від виробника? Це один з таких досить поширених міфів, так, які побутують в нашому суспільстві. Якщо копнути глибше, то незалежно від того, де виробляється ця вакцина, якщо мова йде про вакцини для дітей, так, тобто я не говорю про ці новітні МРНК-вакцини, а я говорю про ті вакцини, про якими ми для вакцинації дітей користуємося вже багато років. Вони всі виробляються приблизно однаково. Тобто їхнє наповнення цих вакцин фактично однакове. Там зовсім-зовсім незначні моменти є, які відрізняють одні вакцини від інших. Я тут розумію це питання таким чином, що дійсно є в нас покупні вакцини французьких і бельгійських виробників, але їхня перевага в тому, що вони є багатокомпонентні. Тобто зазвичай ця вакцина шестикомпонентна. А шестикомпонентна вакцина – це означає, що ми дитину за одним уколом можемо захистити одразу від 6 інфекцій. Під час народження, після народження якась така. Це до року, так, в основному. Чим це добре? Це добре тим, що зменшується кількість походів в поліклініку, так, тобто це менший стрес для дитини, і це тільки одна ін'єкція, а не три. Якщо мова йде про комплекс вакцинації, який пропонується поліклініками безоплатно. Але насправді і та вакцина, вони є досить хороші, і вони викликають гарну імунну відповідь, і відповідно добре захищають від тих інфекцій, від яких вони проводяться. І ось питання вже таке одразу на сам кінець. Ольга Яцьків-Черленюк, я сподіваюся, правильно прочитав. Коли варто йти на консультації до дитячого імунолога? От справді, як зрозуміти, коли потрібно йти безпосередньо до вас? До дитячого імунолога треба йти в тому випадку, якщо дитина хворіє з маленького віку, починаючи приблизно з 3-місячного віку, важкими інфекціями. Якщо ці інфекції часто завершуються госпіталізацією в реанімаційне відділення або в стаціонар. Якщо ці інфекції вимагають тривалого лікування антибіотиками, а також протигрибковими препаратами. До імунолога варто йти, якщо дитина переносить більше 3 пневмоній впродовж року, якщо дитина переносить більше 10 отитів впродовж року, якщо дитина переносила такі важкі інфекції, як менінгіт, остеомієліт, так? Тобто всі ті випадки, коли діти дійсно часто, тривало і дуже важко хворіють, ці інфекції гальмують їхній розвиток, тобто вони не добирають вагу, вони відстають в розвитку порівняно із своїми однолітками, і це відставання в розвитку зумовлене саме ось цими частими важкими інфекціями. Ну, але тут варто в цей момент одразу нагадати, що все ж таки діти цілком нормально можуть хворіти один раз на місяць протягом року, якщо це легка форма, без тих ускладнень, які ви назвали. Якщо це без антибіотиків, якщо ця дитина зазвичай виліковується вдома, так, і впродовж там тижня-двох в неї повністю минають всі симптоми, і є світлі проміжки між цими хворобами. Тобто захворів, видужав. Це не є така суцільна полоса одних хвороб, які... Одне за одним. Так. І ще Ярослава Колодій запитує, тут у неї запитання щодо ослабленого імунітету після вітрянки, це одне з, але ось цікаве наступне, коли буде в доступі вакцина від кліщового енцефаліту і необхідність її використання? І ще цікавить Ярославу статистика захворюваності в Україні від енцефаліту.
Ну, на жаль, я такої чіткої статистики вам сказати не можу, тому що так, ми дійсно є ендемічною зоною по кліщовому енцефаліту, ось, але це не є наскільки масова проблема для нашого суспільства, особливо для наших дітей. Колись вакцина від кліщового енцефаліту була в доступі, але її виробляла Російська Федерація. Зараз ми вакцин відповідних не закуповуємо, є іноземна вакцина, ось, але її не так насправді легко дістати, цю вакцину. Так, ну, тобто, чому? Тому що вона не є затребувана. Так? Не наскільки часто люди мають потребу в тому, щоб вакцинуватися цією вакциною. Але випадки подібні трапляються із цими енцефалітними кліщами? В нас частіше все ж таки трапляється хвороба Лайма, яка теж переноситься кліщами, і від якої, на жаль, вакцинація поки що не розроблена, тобто це вакцина від лаймбореліозу тільки на стадії розробки. Ось. А від кліщового енцефаліту, ну, насправді, це досить таке об'ємне питання, про яке можна говорити досить багато. Так? Але загалом, якщо є потреба в тому, щоб вакцинуватися від кліщового енцефаліту, в приватному порядку цю вакцину можна замовити, в аптеці її можна купити і зробити вакцинацію. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні розповіли про більше про імунітет. Я сподіваюся, що всі наші глядачі зрозуміли, як це взагалі працює, як можна ефективно захиститися від хвороб за допомогою щеплень і зміцнити імунітет лише завдяки здоровому способу життя і здоровому сну. І вакцинації. Вакцинації, так, теж обов'язково. Спасибі вам. Вам дякую. І успіхів вам у вашій роботі. Я нагадаю, що гостею сьогоднішнього ефіру була Ірина Грабовська-Микитюк, яка є імунологом Волинської обласної дитячої лікарні. Також нагадаю і про те, що ви, шановні глядачі, можете приєднуватися щотижня до нашої телемедицини на 12-му каналі щопонеділка о 20-й годині. Тож чекаємо вас. А поки до зустрічі, будьте щасливі та завжди здорові!